На Одещині на отримані хабара заскочили прокурора Білгород-Дністровської місцевої прокуратури. За даними слідства, він отримав 10 тисяч доларів. За ці гроші мав допомогти громадянину, який перебуває під вартою, змінити запобіжний захід, а саме випустити із СІЗО під домашній арешт. А ще з'ясувалося, що прокурор був ватажком угруповання, яке тривалий час промишляло квартирними аферами і не раз допомагав своїм публічникам вирішувати різні питання. Під час обшуків у помешканнях зловмисників знайшли великий арсенал зброї. Виявлені і реактивні протитанкові гранати, протилові шашки, запали ручних гранат, електродетонатори та інше небезпечне зброя. Для чого вони це мали використовувати, ми обов'язково з'ясуємо.